Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Книтка ТВ. Я Ксенія. І сьогодні ми в'яжемо з вами ось такий чудовий візерунок з дірками. Це моя улюблена тема. Малюнок складається з закритих петель та набраних петель з однієї. Виглядає рельєфно, чудово. Це тонка пряжа. І ми з вами зараз подивимося, як виглядає на більш товстій пряжі. Узор еластичний, бо складається з лицьових петель та виворотніх. Така дуже широка резинка утворюється. І це треба враховувати, якщо в'яжете якийсь светр, сарафан, плаття, оздоблюєте таким візерунком, він може стягувати полотно. Це враховуйте при розрахунках вашого виробу. А тепер давайте подивимось, як це в'яжеться. Для зразку в мене 35 петель. Наш рапорт складає 17 петель. І ще нам потрібні 2 кромкові і 2 петлі для симетрії. В мене 35 петель, і ми в'яжемо перший рядок. 2 виворотні петлі, 4 лицьові, 2 виворотні петлі, 9 лицьових петель. Дві виворотні, 4 лицьові, і так до кінця ряду. Ряд у нас повинен закінчуватись 2 виворотніми петлями для симетрії нашого малюнку. Дивіться, 2 виворотні і кромкова. Далі 7 рядків в'яжемо за малюнком, тобто в'яжемо резинку 9 на 4 і на 2. 8 рядків у нас повинно бути ось таким візерунком. Тобто виворотній ряд за малюнком і наступний лицьовий теж за малюнком. Ось наші 8 рядків ми прив'язали. Далі в'яжемо так. 2 виворотні петлі там, де у нас 4 петлі лицьові. В'яжемо їх наступним чином. 2 лицьові петлі з протяжки між ними. Витягуємо 5 петель. 1, 2, 3, 4, 5. 2 лицеві петлі. 2 виворотні. Наступні 9 лицевих петель ми закриваємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І 9-ту петлю закриваємо виворотньою, бо вона залишиться виворотньою в нашому малюнку. Наступні 4 петлі. 2 петлі прив'язуємо з протяжки 5 петель. 2 лицеві. І наступні 9 закриваємо.
у виворотньому ряду прив'язуємо дві лицьові петлі і над нашими закритими 9 петлями набираємо 4 петлі. 3, 4. В'яжемо щільно, не залишаємо простору для ниток. Далі прив'язуємо наші набрані петлі лицьовими. Тобто у нас візерунок зміщується в шаховому порядку. Там, де було 4 петлі, стане 9. Там, де було 9, буде 4. 1, 2, 3, 4. Підтягуємо. І далі наступні 8 рядків в'яжемо за малюнком. Тільки тепер у нас буде спочатку 9 лицьових петель, 4 петлі, 9, 4. Так в'яжемо за малюнком 8 рядків. Ось так виглядає прив'язаний перший рапорт. І далі ми в'яжемо в шаховому порядку. Тобто там, де у нас утворилося 9 петель прив'язаних, ми їх закриваємо, а там, де у нас 4 петлі, проміж ними вив'язуємо 5 петель. Закриваємо 9 петель. Дві лицьові петлі, прив'язуємо 5 протяжки і 2 лицьові. І так далі. В наступному виворотньому ряду прив'яжемо набрані петлі виворотнями, а над закритими петлями наберемо 4. І наш малюнок буде повторюватись в шаховому порядку на ту висоту, яку ви забажаєте. Зараз я зроблю ще один рапорт, щоб подивитись, як цей візерунок виглядає на товстих нитках. Ви знаєте, мені більше подобається такий фактурний рельєфний візерунок саме на цих нитках, якими я зараз в'яжу. А ще можна було і спиці взяти потовше. Тоді він виглядав би, ну, ще дирчисте. Я просто обожнюю візерунки з дирками. Такі стильні, незвичайні. Такі светрики, такі жилети от з такими візерунками, вони, ну, так пасують під джинси, під якісь такі неформальний одяг. Мені це дуже подобається. Класика то не моє. Тому я і обираю такі візеруночки, щоб вам показати, що сама знаходжу для себе, що мені подобається, то пропоную і вам. Все, закінчуємо виворотній ряд. Набираємо 4 петлі і далі 8 рядків за малюнком. І подивимось, що у нас вийде.
Ось так я зв'язала ще одну половинку рапорту. Подивіться, який рельєфний і такий еластичний, пружний малюночок виходить. Обирайте, на яких нитках вам більше подобається. На більш тоненьких, такий м'якенький виходить. Або на товстих, більш пружний, більш фактурний. В'яжіть з задоволенням. Всім легких петелюк. Побачимось!